5 областях України створили автошколи для водіїв з інвалідністю, де на Хмельниччині така запрацювала. Суспільний резонанс. За фактом знущання над коровою в Антонінах поновили кримінальне провадження. Що кажуть у поліції? На Хмельниччині проходить чемпіонат України з велосипедного спорту. Магістерка Кам'янець-Подільського соціально-реабілітаційного державного інституту, людина з інвалідністю Марина Іваськова відвідує водійські курси в Харківському національному університеті внутрішніх справ, який торік переїхав до Кам'янця через обстріли. Дівчина розповідає, навчального заходу вона дістається безперешкодно. Немає й бар'єрів і у самому приміщенні створеної автошколи. Я інвалід дитинства другої групи. Діагноз мій називається дитячий церебральний параліч, тобто ураження повністю в моєму випадку правої сторони тіла. Із її слів, вона вже закінчила теоретичну частину, готується складати іспит в сервісному центрі МВС та приступатиме до практичної частини навчання. Слухачам водійських курсів для людей з інвалідністю дозволяється теоретичну частину вивчати онлайн. Проте практичні заняття пропускати не дозволяється. Для практичних занять в цій автошколі є спеціально обладнаний легковик. Марина каже, знайомиться з особливостями його роботи. Це спеціалізоване авто має спеціально виведений рычаг на праву сторону, де газ і тормоз. Я маю керувати лише руками. Оскільки в мене більш уражені ноги, руками я можу керувати. Навчання водіїв з інвалідністю триває 11 тижнів, з яких 4 тижні – це теорія та 7 тижнів – це практика. Теорію можна хорошо отримати в будь-якій школі, але практика у моєму випадку потребується спеціальна. Тобто, відповідно, потрібні спеціально облаштовані авто. Авто зараз дуже потрібне, а коли ти людина з обмеженими можливостями, воно тобі потрібно ще більше. Марина – одна з 4 слухачок перших водійських курсів для людей з інвалідністю, які вивчали теорію разом з усіма. Для навчання в Харківському університеті внутрішніх справ переобладнали комп'ютерний клас з симуляторами водіння, навчальну аудиторію, пандуси, підйомник, санвузол для людей з інвалідністю, розповідає відповідальний за курси автошколи Олександр Баручак. За його словами, коли робили ремонт, радилися з людьми з інвалідністю. Ми заключили договір співпраці з соціально-реабілітаційним Кам'янець-Подільським державним інститутом, в якому навчається досить багато осіб з інвалідністю. Запросили їх сюди і вже на практиці вивчили всі якісь нюанси, які могли ми не передбачити. Із його слів, кожна людина з інвалідністю може записатися на такі курси, якщо дозволяють лікарі. Ця філія Харківського вишу залишиться в Кам'янці-Подільському і тоді, коли університет повернеться в Харків, розповідає його перший проректор Олександр Боргунов. Отримали і дозвіл, і ліцензійні, і акредитаційні всі справи стосовно того, що ми мали змогу навчати осіб, і ці особи могли отримувати посвідчення водія категорії Б. Працюють 10 фахівців, 4 інструктора з водіння, двоє з яких вже на сьогодні пройшли спеціалізовані курси по особливостям спілкування з особами з інвалідністю. За його словами, такі курси на часі, бо з фронту повертаються бійці з різними травмами, в тім числі і з ампутованими кінцівками. Це проект, який дасть змогу їм і певною мірою соціалізуватися, і адаптуватися до мирного життя. Крім того, каже, розроблений тренінг з безпечного водіння людям з інвалідністю. Він розрахований для тих осіб, які вже мають посвідчення водія, але внаслідок війни отримали певну ту чи іншу інвалідність. Втілювати такий проєкт готувалися не один місяць, каже начальник регіонального сервісу центру МВС Володимир Степанов. На минулому тижні було презентовано флагманський проєкт МВС «Автошколи для осіб з інвалідністю», який реалізується у рамках ініціативи «Без бар'єрів». Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Корову, над якою здійснили наругу півтора місяці тому, господарі вже виганяють на громадське пасовище в селищі Антоніни. В тварини на лівому боці від 29 травня, коли сталася подія, досі не зажили рани. Тільною на 7-му місяці її знайшли приблизно за 2,5 кілометри від місця випасу з пораненими рогами, вибитими зубами та ранами на лівому боці. В знущанні над твариною запідозрили 22-річного жителя села Печиське, який приїхав трактором до місця випасу. Пізніше цей трактор знайшли неподалік від місця, де лежала корова. Весь цей час, розповіла Суспільному дочка власниці корови Людмила Булка, тварина перебувала під наглядом ветлікарів. Кілька днів тому отелилась. Власниця коровини на камеру розповіла, це друге теля народилось здоровим, але худим. Сама тварина також значно схудла. Та правоохоронці за півтора місяця слідства вирішили закрити кримінальну справу за фактом знущання над коровою, каже дочка власниці тварини Людмила Булка. Вони не бачать в цій справі складу злочину. Те, що сталося, те, що зафіксовано,
на те, що є відповідні підтверджуючі матеріали, довідка ветлікаря, огляд. Це не є аргументами для того, щоб була порушена кримінальна справа, яка б дійшла до суду з відповідним покаранням. Нагадаємо, телефоном в коментарі Суспільному завідувач Антонінської дільниці ветеринарної медицини Петро Оцалюк розповів про сліди насильства під час огляду. Під час акту дефекації, і так вже глянули, що вона стогне, якби відчуття болі. І видно, що було на ззаді, на статевих органах, якби щось таке, ну, рани якби якісь. Вже таку більш оглянути взяли трохи, дивчуть. Видно, що там були крововиливи, були набряк статевих. Ну, далі ми не проводили, тому що вона глибоко тільна. Вона 7 місяців тільна, ця тварина. Людмила Булка говорить, правопорушення слідчі перекваліфікували як адміністративне, що передбачає виплату підозрюваним штрафу сумою від 3 до 5 тисяч. Гривень. Про рішення поліції жінка опублікувала пост в соціальних мережах, який за кілька годин набув суспільного резонансу. Через це кримінальне провадження за фактом знущання над твариною продовжили, розповіла Суспільному начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега. За частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України через жорстоке поводження з тваринами, обласне управління дізналося про закриття із засобів масової інформації, одразу витребувало усі матеріали цього провадження до себе і спільно з прокуратурою після перегляду матеріалів прийняли рішення про відновлення і призначення додаткових слідчих дій, а також про проведення необхідних судових експертиз. Дочка власниці корови говорить, для їхньої родини важливо, аби підозрюваного притягнули до відповідальності. Адже, за її словами, 22-річного чоловіка і раніше помічали за подібним. За півтора місяця слідства, каже Людмила Булка, ні він, ні його родина не намагались знайти порозуміння із власницею корови. Діана Колесник, Віктор Кривий, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина. Це вже йде зшивання кікімори, це захисний такий костюм для наших військових. Яна – волонтерка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». До Хмельницького, розповіла, приїхала евакуаційним потягом із Херсона 8 червня. У Херсоні Яна прожила 9 років. Туди, каже, з родиною переїхала з рідної Луганщини в 2014 році через війну. Після того, як прийшли до мене на офіс і сказали відкривайте сейф, наставляючи автомат на мене та на чоловіка, да, ми після цього вирішили покинути цю область і переїхати. Яна розповідає, чому тоді обрала для переїзду Херсон. Вибрали ми Херсон, рідних там у нас нікого не було, ми вибрали, тому що там річка, там два морі, там кавуни. От, і ми переїхали туди. Яна плете маскувальний костюм для українських захисників у Хмельницькому і говорить, як жила в Херсоні під час окупації міста. Спочатку було мені легше, тому що нам, ну, як ми, українці, да, ми херсонці, ми виходили на мітинги, да, ми відстоювали себе. Після того, як нас почали з допомогою оружия прогоняти, от, і почали зникати люди, які були активістами на цих мітингах, було намного складніше. Тобто, чувство було, знаєте, таке, що аж дихати було нічим там. Залишити Херсон Яна, каже, вирішила після того, як ворог підірвав Каховську ГЕС. Я відкрила інтернет і набрала евакуація. І перше місто, яке мені попалося, це був Хмельницьк. Я волонтерю для того, щоб наші хлопці та дівчата були живі, і щоб перемога була найскоріше.
підтримати українських захисників і віддячити волонтерам, які зустріли і допомогли влаштуватися у Хмельницькому, каже Яна, хоче своєю роботою. Тут для неї поряд із плетінням маскувальних костюмів підготували ще одне заняття – допомагати людям у тренінговій кімнаті, яку, за словами волонтерки громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Наталії Кошай, планують невдовзі відкрити. До роботи з внутрішньо переміщеними особами ми залучаємо саме тих, хто приїхав до нас, бо кажуть, правильно кажуть, що ніякої допомоги для нас без нас. Волонтерство Яна поєднує з астрологією, якою займається професійно і, каже, вірить у перемогу України. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Першого дня чемпіонату України з велосипедного спорту в Кам'янці-Подільському учасники 8 вікових категорій змагалися в дисципліні крос-кантрі. Це траса з крутими підйомами і спусками поблизу фортеці. Серед дівчат лідирує та фінішує першою кам'янчанка Марія Кушко, неодноразова чемпіонка області і України. Жарко, траса фізично тяжка і технічно багато моментів складних. Суперниці теж сильні приїхали з різних областей, то тяжко було. Цю спортсменку Україна делегує на Європейський олімпійський фестиваль в Словенії 26 липня, розповідає її тренер Андрій Саражинський. Каже, дівчина за стислий термін досягла високих результатів. Вона прийшла, взагалі не вміла на велосипеді кататися, їздити, навчили її. І так потрошки своєю наполегливістю, впертістю вона вийшла на такий рівень. Кам'янчанин Андрій Стрільчук тримається на трасі другим та фінішує, пропускаючи вперед більш досвідченого іногороднього суперника. Та каже, скільки часу склав розрив між ними. 12 секунд. Я радий. Я думав, буде трошки гірше. Так нормально постарався. Того року він навозив 3 з чимось хвилин, зараз 12 секунд, я думаю, це нормально. За словами Андрія Саражинського, серед кам'янчан є й інші спортсмени, які мають високі досягнення. У нас є і дівчата, і є у нас і дорослі імениті спортсмени, які в складі збірної України, чемпіонка Європи Попова Ірина, Тітаренко Дмитро, неодноразовий переможець міжнародних рейтингових змагань та чемпіонатів України. Збірна Хмельницької області складається з 11 учасників – хлопців та дівчат різного віку. Це кам'янчани та хмельничани. Усіх же учасників на чемпіонаті України 127 із 16 областей України. Змагаються спортсмени до 15 липня в кількох дисциплінах, каже викладачка велосипедного спорту Національного інституту фізичного виховання і спорту України Наталія Піанковська, головний суддя змагань. За її словами, в 2023 році українські велосипедисти активно беруть участь у змаганнях після карантинної перерви та першого року Великої війни. В цьому році дуже багато соревновань, змагань перевели, дуже багато. І по шосе, і по треку, і по байку, і по BMX, і по кросу. У крос-кантрі маунтинбайкери долають дистанції відповідно до віку і статі. Найдовшу дистанцію їдуть дорослі чоловіки – 7 кіл по 3,5 кілометри кожен. Начальниця управління молоді і спорту Хмельницької обласної військової адміністрації Наталія Томисяк каже, траса важка, але на міжнародних змаганнях спортсмени долають складніші шляхи. Це взагалі олімпійська дисципліна, і ця траса відповідає так, як наші спортсмени виступають на олімпійських іграх, на міжнародних змаганнях, на Кубках світу. Наша область на високому рівні в цьому виді спорту. Саме тренер Андрій Саражинський, представник міста Кам'янця-Подільського, він культивує цей вид спорту. Усі траси для всіх дисциплін чемпіонату України різні і досить складні. Та цієї складності недостатньо, каже чотириразовий учасник Олімпійських ігор та дворазовий європейських змагань луганчанин Сергій Рисенко. Зараз вони роблять ще більш складніші траси технічного характеру. І наші українські траси треба усовершенствувати. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький».
Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.